Усім доброго дня. Мене звати Олександра Денисенко. В ефірі новини. У 45-му дитсадку в Чернігові у дитини виявили гепатит А. Цю інформацію Суспільному підтвердила завідувачка садка Ірина Бранд. За її словами, ймовірно, дитина заразилася від старшого брата, який навчається у 7-й школі. Нагадаємо, там у жовтні зафіксували спалах гепатиту А. До 29 листопада зареєстрували 36 хворих із цим діагнозом – 27 дітей та 9 дорослих. Такі дані обласного лабораторного центру МОЗ. Як сказала Ірина Бранд, роботу дитсадка не припинятимуть. Сьогодні там проведуть санітарну перевірку та дезінфекцію. Більше про це у наступних випусках новин. Гімнастика і стретчинг для пенсіонерів. У Мені для них відкрили безкоштовну спортивну залу. Двічі на тиждень протягом 7 років її відвідувачки відкладали хатні справи і збиралися, аби зайнятися гімнастикою та аеробікою в будинку культури. Тепер зможуть ще й робити вправи на тренажерах. Тренер туди ходить з тонометром. Серед відвідувачів поки що лише жінки. У перервах між присіданнями вони діляться кулінарними рецептами та розповідають анекдоти. Перше заняття у новій спортзалі бачила Ольга Конопатька-Пляхова. Гамірно і весело. Так проходить заняття групи здоров'я у Мені. Її учасниці – місцеві пенсіонерки. Себе вони називають дамами елегантного віку, каже 71-річна Людмила Северінова. Враховуючи те, що наше керівництво країни постійно підвищує пенсійний вік, то старість в Україні не наступає взагалі. Я не була спортсменами з молоду, не була. А зараз я більша, я влітку на велосипеді майже щодня 9 кілометрів туди, 9 назад. І це, слава Богу, що це група здоров'я, це вже який? Мо 7-й рік оце ми ходимо, тільки що в нас умови були неважні. Раніше група здоров'я збиралась у міському будинку культури, якщо там були вільні приміщення. Тренажерів взагалі в нас не було. А тоді, коли сформувалася громада, прийшла до нас Наталя Вікторівна, і вона питає наші побажання. От ми захотіли, разом вирішили, що треба нам тренажери. Але ми не надіялися, що їх буде стільки. У новій спортзалі тренажерів 10. Бігові доріжки, орбітреки та велотренажери. Жінки поки розбираються у налаштуваннях. Дистанція, напевно, це, напевно, скільки бежиш. Оце де, чашечка, це ж калорії. Не хочу ще скидати, поки почали. А люди є, що інтересуються таким ділом. Залу відкрили 3 грудня у міській лазні. Це перше заняття в ній. Приміщень не зайвих, як то кажуть, в об'єднаній громаді. Адміністрація нам нічого не передала, і тому мали те, що мали. Зайшли в це приміщення міської лазні. Давно була така ідея створити щось для людей, які вже трохи постарше. Оскільки в нас дуже активні такі люди, тому наш начальник відділу економічного розвитку спільно із керівником територіального центру подали заявку, поучаствували в конкурсі, який був оголошений. І вже 2 вересня цього року ми підписали грантову угоду з Міжнародним фондом солідарності. За 270 тисяч гривень, які дав благодійний фонд, та 45 тисяч з бюджету громади, в довоєнному приміщенні зробили ремонт та купили обладнання і тренажери. За тренера – медсестра територіального центру соціального обслуговування. Проводить заняття із гімнастики та стретчингу. Це такий вид аеробіки. За призначенням лікаря робить масаж. При собі завжди має тонометр. Трошки повищений, так. Да. Десь 78. Невже не видно? Вони всі жили, помолоділи, не знаю, на скільки років. Ну, чоловіки ще стісняються. Добре для суставів і для ніг. І спілкування, це ж теж, це ж для нашого віку це велике діло. А тоді ж між управами ми ж ще можемо поділитися якимись кулінарними там новинками. Там хтось якусь новинку ще, там ж якісь віршики вишукуємо прочитати, там може й анекдот. Ви чуєте за двір, як вони гаманять? Це так, як ото знаєте, першачків, коли вчителька вийшла з класу. Нам треба ще дай Бог палки, гімнастичні палки. А що це таке? Палки, ходьба, ходьба. Ні, ні, ні. Ходьба це не то. У нас у кожного своя вистругана. Вистругана? Така, щоб можна було і спину почухати. У сусідньому із спортзалою приміщенні планують облаштувати релакс-зону.
В цьому приміщенні ми плануємо зробити роздягальню, ми плануємо тут поставити стіл, чайник і будуть у нас після таких ось занять, як іще фіточаї. І я думаю, що ми домовилися, дівчата будуть обов'язково ходити і в нашу лазню. Ольга Конопацька-Плєхова, Роман Репа. Новини на Суспільному. Прем'єра вистави «Наймичка» за п'єсою Івана Карпенка-Карого пройде сьогодні в облмуздрамтеатрі у Чернігові. Поставили її режисерка Анастасія Кузик та художник-сценограф Максим Лапко. Це грантова постановка. Анастасія Кузик перемогла у конкурсі Міністерства культури на отримання грантів президента України молодим діячам у галузі театрального мистецтва. Виставу про те, як пан збезчестив молоду дівчину, готували близько року. Анастасія Кузик каже, класичний зміст вклали у сучасну форму. Як картинка. Проворна в тебе дівчина оця. Хто? Харитина. Звідкіля вона? А я і сам не знаю. Сирота. Гарна дівчина. Текст лишився той самий. Ми його виправдовували, але хотіли говорити з глядачами якби сучасною, зрозумілою мовою. Бо мотивації, які були тоді, наприклад, гроші, кохання, те, як діє суспільство на людей, воно все по суті, форма ця лишилася. Ми просто намагалися б це передати більш сучасною і плюс ще театральною мовою, вивести якусь таку. З'явилася в цієї вистави сучасна естетика, а з текстом парадокс. Тому що коли ми його підкладали під зараз, він нам не чинив спротиву. Євген Бондар у виставі виконує роль одного із ключових персонажів – парубка Панаса. Це один із ключових персонажів цій виставі, який впливає на головну героїню, на наймичку, на Харитину, доволі потужно. Це українська класика, але я б не сказав, що як прийнято, так би мовити, говорити, що українська класика – це щось обов'язково в українському традиційному вбранні або щось про страждання. Ні. На мою думку, моє ставлення до цієї постановки, вона осучаснена у нас в театрі, але мається на увазі не текст, а мається на увазі подача. І абсолютно нічого не вибивається, тому що ця історія, як була написана в ті часи, так само вона актуальна і в наш час, і, мабуть, на жаль, буде актуальна завжди. Показуватимуть виставу на малій сцені. Глядач перебуватиме в одному просторі з акторами. Допрем'єрний показ відбувся у театрі вчора ввечері. Прем'єра відбудеться сьогодні о 18:30. На цьому поки що все. Більше розкажемо вже о 5:00 вечора.